Я думаю, що дискусія, яку нам нав'язав Віктор Медведчук, вона дуже корисна для нашого суспільства. Вона згуртує наше суспільство, вона згуртує навколо президента України всіх єврооптимістів, всіх людей доброї волі, які не хочуть різкого повороту назад основного напряму української зовнішньої політики. І я думаю, що Медведчук, думаючи, що він зробить, можливо, Януковичу якусь прикрість, насправді зробить йому дуже корисну справу, бо він згуртує навколо нього людей, які справді підтримують президента у євроінтеграційному напрямі розвитку України. Однак часу те, що дискусії зараз точаться в соціальних мережах. Зокрема, Радіо Свобода має такий досвід, якщо хтось має, хай ще повідомить про це, що, наприклад, якщо ми хочемо повідомити про якісь порушення з боку чиновників, ну, в основному це стосується наших інформаційних запитів, і пишемо це на сторінці, скажімо, на офіційній сторінці прем'єр-міністра України Миколи Азарова, або на офіційній сторінці у мережі Фейсбук Партії регіонів, то буквально за 2-3 хвилини цей допис зникає. І якщо подивитися на ці стрічки, то ми бачимо там лише позитив розповіді про те, як добре працює уряд, як ще одну хорошу справу зробили і так далі. Але там немає того балансу, який вказує на реальне сприйняття життя. Чи ви б бачили десь в світі уряд, який би сам про себе щось погане казав? Я не бачила. Я думаю, що уряд... Але це соціальна мережа. Я думаю, що правильно уряд робить, що свої сили акумулює для того, щоб показувати і тих людей, які його підтримують. Бо тих, хто критикує, уряд достатньо. Але повірте мені, що справді в Україні уряд робить багато речей, про які не знають люди. І позитиву ми чому часом програємо пропагандивно? Тому що нинішня влада не має достатньо добрих спікерів, достатньо людей, які би проводили ефективні комунікації з суспільством. Ви їх не бачите? Я думаю, що їх дуже бракує нинішній владі. Нинішня влада повинна розширювати це коло своїх прихильників, які вміють добре говорити.